Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. Som v celku, kde sa bavím o práci o koničkoch a teraz sa budeme venovať popisu koničkov. Biznes. Obchod. Pianina. Klavír. 9. 9. Mani. Mne. Druzi. Priatelia. Futbol i basketbol. Futbal a basketbal. Še. Šo? Zajec. Zajac. Ale. Ale. Один. Jeden. Šachy. Šach. Futbal a basketbal. Futbol i basketbol. Banjo. Banjo. Один. Jeden. Tak sobie. Ako tak. Titka. Titka. Sil. Sol. Hrate na banjo. Hrate na banjo. Hrate na banjo. Tenis. Tenis. Tri. Tri. Mašina. Auto. Meni. Mne. Vona. Ona. Вони люблять баскетбол. Вони мають раді баскетбол. Теніс – мій спорт. Теніс – є мій спорт. Теніс – мій спорт. Я хочу грати на піаніно. Хочу грати на клавір. Як грати у шахи? Ако грати? Як? Шахи. Грати у шахи. Рад грам теніс. Я люблю грати у теніс. Він любить теніс. Он ма рад теніс. Він любить теніс. Он рад гра на бенджо. Він любить грати на банджо. Рад грам на клавір. Мені подобається грати на піаніно. Шах а література. Шахи і література. Рад граєш футбол? Тобі подобається грати у футбол. Перфектно.